Щоб зменшити смертність і травматизм людей на автошляхах, у рамках проєкту «Модернізація та підвищення безпеки дорожньої мережі» в Україні планують запровадити перевірку доріг аудиторами. Всегда намного легче что-то поменять на... Набагато легше щось змінити на папері, ніж коли дорогу вже збудували. Коли сталося ДТП, нам не важливо, хто винен. Важливо, чому це сталося. Причиною ДТП може бути корова, але тільки за умови, що вона та її власник потрапляють на дорогу не пристосовану для безпечного переходу. Безпека руху залежить від трьох факторів – людини, автомобіля і дороги. Йдеться про проєктування, планування, будівництво та утримання дороги. У пострадянських країнах вважають, що безпека має бути лише на рівні утримання та експлуатації доріг, а не на рівні проєктування і будівництва. Це наша головна проблема. Спочатку будують небезпечні дороги, а потім розуміють, що виправити помилку дорого. Європейський досвід свідчить, що покращити безпеку на дорогах можна саме завдяки інфраструктурним рішенням. За словами експерта проєкту Ілії Брічікару, аудит доріг – процедура складна, але необхідна. Бо в рамках цього проєкту українські дороги будують завдяки фінансуванню Європейського інвестиційного банку, тобто за гроші платників податків Євросоюзу. Згідно з європейськими стандартами, безпека людей, які користуватимуться цією транспортною інфраструктурою – пріоритетне питання. У 2017 році до Верховної Ради України подали законопроєкт про внесення змін до Закону України про автомобільні дороги щодо аудиту безпеки автодоріг. У документі експерти вказали вади державної політики в цій галузі. Нині законопроєкт доопрацьовують. Йдеться про законодавство. Ми сподіваємося, що цей законопроект ухвалять депутати Верховної Ради України в найближчому майбутньому, бо є великий ризик, що фінансування інфраструктурних проєктів в Україні за європейські кошти призупинять. Реалізація цього проєкту об'єднає зусилля всіх зацікавлених сторін, щоб вирішити важливе завдання – сприяти підвищенню рівня безпеки всіх учасників дорожнього руху в Україні. Тетяна Бакоцька, новини UA Миколаїв.